Всім привіт, друзі! Вітаю вас. Понеділок. А що в нас зазвичай? По понеділках Warm-up Ліга. Новий чемпіонат, нова серія. Розпочинаємо осінню серію Warm-up. Але що нетипового, це авто. Фактично, це у нас буде моноклас. І моноклас на TCX. Скажімо так, вичавлюємо останні соки з цього симулятора. Докатуємо все, що там можна докотити. Так, дайте я трошки пофікшу отак. А це зроблю, мабуть, десь отак. Так буде логічно. Отак. Все. В принципі, все. Поїхали гонку. Ну, ще є 5 хвилин практики. Тому розпочинаємо ще практику. Трошки є можливості вкотитись. Ох ти. А як це так? Не може бути. На прев'юшці де? В Ютубі? Дивно, я ж міняв. А ну, завжди, ти мене заінтригував. Де саме в мене стоїть пір? Мене більш цікавить, що чат не хоче нормально відображатись. Чат. Ти де? Де-де-де, ну дай. А де? А, я не прибрав значок Ірки. Все, я зрозумів. Я його просто не прибрав, бо я міняв. Ай! Ну, будете думати, що я рейсер. Я зрозумів, про що ти. Я зрозумів, про що ти, і це дійсно мій косяк. Зображення. А, я не прибрав, а він там на парканчик якраз попав. My fault. Я потім поміняю вже після трансляції. Так, як завжди, не хоче нормально працювати чат. А ну, зробимо так. Бам, сорян, я повернусь. Сцена. А Міш, напиши щось ще раз, будь ласка. Мені цікаво, що чи запрацював чат. Чи що він так тупить. Але він не має тупити. Це набагато веселіший апарат. Вийшло оновлення на ігр, графіку підтягнули. Ага. Так. Окей, я не знаю, що з екранним чатом. Вибачайте, мабуть, поки що заб'ємо на нього, бо якось не хочеться втрачати зараз на це час. Ага, немає нічого. Якщо з'явиться, скажеш мені. Мені прям цікаво, якусь згадували зрізку на брифінгу. Мені цікаво, що це за хитра така зрізка, я не в курсі. Чи дивився я вчора Імсу? Звісно, ні. Я, на жаль, ні, в мене щось вчора було забагато різноманітних справ і що взагалі день пролетів непомітно.
З'явився чат, але, мабуть, з сильним запізненням, так? Ну, з'явився і добре. Його то ми і чекали. Цей чем пропускаю, тому трохи зможу побути глядачем. Привіт, Володя. Ну, ми цей пропуск тобі прощаємо. Вибачаємо. Пропустив і пропустив, що ж там тепер? Мені то краще. Конкурента по темпу не буде. Траса для мотиків дуже важка. Та вона і для мене дуже важка. А я наче не мотик. Бам. Хотів спіти, не попав. Так, а чо сервак відпав? Це ж тільки сервак відпав, все нормально? Бам-бам-бам. Вчора я не прочитав всі твої повідомлення. Вчора було 8-1 Мото Сузуки. Траса для мотиків дуже важка, але цікава. Я за Сузуку. Все, я зрозумів тебе. Так, що? Перестворюють сервак. Все ясно. Все ясно. Там наш чувак їхав, P11 в загальному класі. 8 годин Мото Сузуки. Це змінимо ж пілотів, я сподіваюся. О, якось занадто жорстоко, якщо це соло їхати. Це, мабуть, протизаконно. Так, сервер активовано. Connect. Так. До речі, я не чекнув, чи працює Twitch трансляція. Але, схоже, працює. Навіть відкриємо там собі. Треба потім налаштувати чат, бо якого біса він неправильно працює. Так. Цей. Так. Чекаємо, поки всі конектяться. Ще й жарко в них там. Пілоти одразу після стінтів стрибали в басейн з холодною водою в моторховому. Прикольно, прикольно. Ну, а чого би ні? Треба ж якось виживати в таких умовах. Машина цікава, але сумістити з двома іншими поточними турнірами, не рахуючи ще інших активностей, вже було б важкувато. Ну, цілком тебе розумію. Але ж мене ви знаєте, я людина безвідмовна. Я людина проста, я бачу чемпіонат, я їду в чемпіонат. Тому поїду. Що ж робити? В MotoGP зараз канікули, а чувак взяв і ендюро поїхав. Такого в формулі не побачиш, на жаль. Так, 27. Ні. Це перший. 27, але перша кюшка. Пам. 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 Виїхав. Пробуємо вижити в цьому безладі. Low tire pressure. Stay clear of the curbs. Ох, буде рвань.
Але дивитись на те, як вони їдуть по есках, особливо вночі, то жесть. О, красивий спорт, що з нього візьмеш. Що правда, то правда. Причому, що в них є додаткова шикана, вони 2.04-2.07. There's a slow car up ahead. There's a slow car up ahead. 130 РП, 220 летіти. Yellow flag ahead. Watch out in Та front. блін. There's a slow car up ahead. There's a slow car up ahead. Пробуємо, їдемо на TC Off. Шкода, що всього 4 гонки в рік. Щось дуже і дуже погано я стартанув. Yellow flag in sector 1. Так, давайте дивитися. Що так мало людей? Щось, здається ж. Заявок було куди більше, ніж 32 пілоти. Щось дивне. Чи колись я вмикав 7-му передачу, а тут є 7-ма передача? Ти зараз відкрив для мене. Відкрив для мене щось нове. Так, і що там? 49. Дуже Well away. погано. Personal fastest lap. Перевір. Ну давай трошки пізніше. Так вона не встигає розігнатись до 7-ї. Slow car ahead.
давай, давай, давай. Покращення везем. Well done, mate. Приємне. That's all best. Привіт. Що ти маєш на увазі? Cut detected. Що ти маєш на увазі, не машина, а срач? О, тут 7 передач. Міша, ти був правий. Тут 7 передач. Ти відкрив для мене щось нове. Так, 9-та позиція. Цікаво. Але знову ж таки, квала тільки менше половини пройшло. Машина Асрач. Навіть не знаю, що ти мав на увазі тим. По БНВ, ну. Аргумент, але не 100%. Так, тайр сет. Давайте. Поїхали ще раз. На диво, секунду зняв, я прям приємно здивований, хороший варіантик. Але, вибачте, оці котлети. Ну. Я розумію, що я цей трек погано вкотив. Але де ще знайти 1,8 секунди? Low tire pressure. Stay clear of the Це curves. цікаве питання. Взагалі не розумію, як ви їздите на них. Слухай, і мені теж воно жахливо не подобалось раніше. Але потім я зрозумів, що все впирається саме в вкатаність. От коли ти вже навіть не вкатаність, мені вона не подобалась, коли я прям поганенько їздив. На будь-чому. Коли в мене змінились звички, змінився темп, змінились якісь там техніки. Мені навіть ця машина Yellow стала flag in заходити. sector 3. І вона прикольна. Я от поки на практиці сьогодні катав. І її прям дуже легко контрольовано закинути в дріфт і проходити зв'язку поворотів в дріфті. Прям майже на ізі. А в Ір вона прикольна, але доволі складна. Вона там. Я б більше сказав би про те, що вона там намагається вбити. Не дерев'яна, а намагається вбити. Вона дуже. Знову ж таки, там все залежить, можливо, від налаштувань підвіски, але частіше за все вона мене там намагалась бити саме такими хлистовими полуїнками. Car on the left. Clear on the left. Yellow flag, be careful. Це цікаво, виявляється, в перших поворотах ще декілька десяток Yellow можна flag, знімати. be careful there. Yellow flag in sector 2. Щось я не попадаю. Yellow flag ahead, watch out. Ден, до речі, це тут помилка, це ми сьогодні АЦЦ їдемо. Бо я, виявляється, на картинці заставки не поміняв, і там лишився логотип iRacing, хоча це АЦЦ. Але зазвичай, ну, останнім часом в мене взагалі мало можливостей щось катати. Lap invalidated. Все провтикав цей поворот.
Ні, та то все зрозуміло, що скоро це помре, але таке відчуття, що зараз LMU трошки забирає на себе увагу, в тому числі в проведенні чемпів. Ну а iRacing, його теж ніхто не скасовував, хороша штука. Треба теж. Так, ну все, вон, люди вкотились. Попали нормальні кола, поклали, і я вже 19-й. То, що я був 9-й, то була випадковість і дуже-дуже тимчасова. Цей дріфт прям зайвий. Я розумію, що це за це. Yellow Та ні, я flag просто accepted. на заставці не прибрав, і мені от якраз Міша і сказав. iRacing живий і буде жити. Та нікуди він не подінеться, то все зрозуміло. Все так. А зараз хороша траєкторія була. Так всрати її на цьому повороті. Більше газуй, менше тормози. Ну, до речі. Дуже резонно. Ніяке не покращення. Чувствую, що прийдеться вир приходити. Він прикольний. Він мене навчив багато чому новому. Саме в техніці рульошки. Він дуже корисний в цьому плані. Car on the left. Clear on the left. Yellow flag in sector 1. Можемо педалі крути. Є таке. Народу там нормально, ну. Народу там дійсно непогано. Ну, що ж там казати, все-таки це. Один з найпопулярніших симів, що там. Заблокував колеса і щось взагалі не зрозумів, що я роблю. Давайте ще трошки є спроб. Якщо зараз щось Yellow схибимо, flag is child in front. піти і виїзд на останні спроби. 21 позиція з 33 авто. Оце вам. Чому важливо готуватись. Yellow flag, be careful. Якийсь просто нікчемний зайвий дріфт.
попадай в апекси, ну то ви вже багато від мене хочете. Yellow flag in То sector вже 3. забагато. Я можу тільки промахуватись. Двадцята позиція. Окей. З 33. Ну, ніяких покращень палива не вистачає. Yellow flag ahead. Be careful. Ну, але, здається, я вже не встигаю. А хвилина 57. Не встигаю. Ну нічого. Low tide Урання. pressure. Stay clear of the curbs. Не знаю, аби не урінює. 23-й, ну це ж соромно. Мені ж подобається, що в ір представлена вся гоночна серія, хотів би спробувати F1. Ну, Домінік каже, що F1 все-таки найкраще не в ір. Ну, взагалі, формула не F1. А там є F1, до речі? Якого там року? Ну, Домінік же катає частенько. Формулу там. Прийде. І от Домінік каже, що формула хороша в цьому. Race Factory. Він же там якраз в формулі чемпіонат їздить. Здається, якась нова. Ну, я зато не шарю, тому не берусь стверджувати. Он Назар в чаті з'явився, людина, яка про iRacing знає точно більше, ніж я. Може він тут скаже. Yellow flag in sector 2. Але ж не треба забувати, що існує ще F1 2025. Slow car ahead. Yellow flag. Be careful. Да. Yellow flag ahead. Be careful. Щось таке собі. Session is now over. Cut detected. We have some light damage at the rear of the car. Кого це я вибив? Фу. Ну, щось таке собі. Так. Друзі. Що в мене відвалювався? Twitch? У мене взагалі інтернет в нормі? Дивно, мені показує, що в мене Stream менеджер чомусь каже, що в мене відвалювався Twitch. Що він тупить? Сесія 11.55. Як це так? Дивно, щось відвалилось навіть. Фух. Вже навіть на траві постояти не можна. Та ні, він стояв не на траві, він стояв на виїзді з пітів. Отак не можна.
не думаю, що в Ір якась погана дуже. Ні, та звісно, що. Просто я не знаю, наскільки там. Та ні, ну звісно, що Ір поганим бути не може. Зараз виявиться, що Назар суто зайшов привітатись і пішов. І він нам не відповість про формулу. Так. Що я можу вам сказати? 24-та позиція це жах. Але подивіться на цю тусу. 25 пілотів, 26 пілотів. Менше 2 секунд від лідера. Це, ну, в принципі, це означає, що буде. Дякую, Алекс, дякую. Це означає, що буде весело, тому що гонка коротка. 25 хвилин. Все от прям хардкорно від початку до кінця. Тому, блін. У нас може бути дуже цікаво. Так. 28 градусів. Так, що нам тут скажуть? Раз. 5 хвилин. Так, пам. 25 хвилин гонки. Зараз дайте мені зібратись з думками. Дякую, Володі, дякую. Так, що ми робимо? Ми їдемо на R1 сетапі на 28 градусів. Ми їдемо перші колодки. Ми їдемо 29 літрів. Це з головою має бути. Ну, все. Навіть про піти не доведеться думати. 29 літрів, то прям з запасом, тому має бути так. Фу, страшно. 25 хвилин, друга година дня. Холодніше не стане. Добре, поїхали. Так, друзі, вітаю вас. Ще хто доєднався? Цікаво, чому не подобається чат, не працює чатик, але окей. Вам, якщо хтось ще не доєднався, доєднуйтесь до телеграм-каналу, де сповіщення про трансляції. І, в принципі, я ще стрімлю на Твічі, тому якщо вам зручніше, наприклад, не на Ютубі, а на Твічі, welcome. З таким самим нікнеймом Лазар підкреслення Юджин. Давайте на Twitch. Або просто можете, якщо у вас є Twitch, зайти підписатись. Бо потрошки треба розвивати свій Twitch канал. Раптом він колись знадобиться. Дивна річ, але мені чомусь показує, що в мене відвалювався. Відвалювалася трансляція. Так, перша трансляція чомусь відвалилась. Гарної гонки, стабільно, потихеньку до P1. Дуже амбітно, але ну, спробуємо. Ну, до P1 не обіцяю. Але якщо фінішуємо P15, то другий спринт поїдемо з першої позиції. Тут же ж реверс. Нас чекає реверс. Перші 15 позицій. Тому буде цікаво.
Так, ну що ж. Буде боляче. 25 хвилин Go with double напруженої file. боротьби. Green light, show them where you go. Car on the right, Ну що, буде боляче? clear on the right. Car on the left, 3 wide, clear on the left, all clear. Car on the right. Clear on the right. Car on the right. Clear on the right. У мене в якийсь момент зараз полюстки під руліві вимкнулись. Car on the left. Clear on the left. Car on the right. Clear on the right. Car on the right. Clear on the right. Yellow flag, be careful. Зараз знов. Та зараза. Це якийсь прикол чи з квікрелізом, чи що? Трохи не вбив. Хм, 19-та позиція. Ну, декілька від початку відіграли. Car on the right. Clear on the right. Так, ну Карпов цікаво так захищається, гальмуючи. На зміщеннях. Yellow flag ahead, be careful. Car on the right. There's a slow car up ahead. Clear on the right. Цікаво. Початок вже цікавий. Але хотілося б дотягнути до 15-ї позиції, щоб реверс стартувати прикольно. Вижив і добре. Бо могло бути неприємно. Yellow flag in sector 3. Well done, mate. This has been your personal best.
Ліфтанув, трохи не попадав. Так, Руслан Слащов 16-й, а як це так? У нього на початку щось сталося. Ще один неприємний контакт. Yellow flag in sector 3. Yellow flag ahead. Watch out in front. Найс. Losing time to the car in front in sector 3. Well done, mate. This has been your personal best. Добре. Не здаватись. Цей поворот щось мені поки не дається. Слащова розвернули. А тим часом ми вже 17. Давайте ще дві позиції всього-навсього треба відіграти, щоб в реверсі дуже вдало поїхати. Щось я погано передню гуму юзаю. Well done, mate. Your fastest step so far. Добре, вийшли. Не ідеально, але вийшли. Фух. Так, цікаво там вийшло у людей позаду. Слащов вилетів, що щось в них трапилось, що він і на початку десь, я так розумію, попав в заміс. Добре, покращуємо час свого кола. Поки що стабільно 17-та позиція.
Добре. Найс. Поки що непогано йдемо. Пілоти попереду не дуже далеко відриваються. Ми будемо шукати. Де ще знайти пару позицій. Це погано дуже. Перетискаю гальма. Так, Слащов вже позаду мене, звісно, він мене обійде. Він швидше на пару секунд з кола. Ще 17 штук обігнати? 16. Якщо. Losing time Якщо to я car правильно in front in рахую. sector 2. Well done, mate. Personal best. Всього-навсього обігнати 16, так що. Зараз зробимо. Знов. Знов прикол. Дуже вчасно. Ти про це? Ну тоді та, з твоєю математикою навіть не посперечаєшся. Так, мені треба, нагадайте, між гонками, коли рестартуватимуть сервак. Треба на всяк випадок зняти кермо і знов вдягнути. Може це трошки. We're on the halfway mark. Keep pushing. Car on the right. Clear on the right. Клас. Я таким чином можу і не доїхати навіть. Ну що відпадає? Що відпадає? Як це фіксити? Yellow flag ahead. Be careful. Так, один є. Та ні, не хочу я міняти нічого. Міняти я точно нічого не буду. Я притискаю гальма при вивернутому Car кермі. on the right. Clear on the right. Car on the right. Та, я бачив, я знаю про цей Clear on the прикол, right. але я, якщо чесно, не хочу прям глобально все міняти. Дуже вчасно.
просто капець. Я втрачаю позицію через те, що в мене заліпає. Заліпають полістки. Yellow flag, be careful. There's a slow car up ahead. О, щось я почав нервувати і припускатись жахливих помилок. Якраз хочу мозу взяти сетап на їхній екосистемі зібрати. Якраз щоб не було таких глюків, як у мене. Так, в мене все на екосистемі Fanatec просто. Просто це відомий глюк Fanatec. Цей з непрацюючими листками. Ну все, я втратив можливість зайти в топ-15. Хоч вона і була примарна, але хоч якась була, правда? Просто жах. Думав про мозу, але порахував варіанти база 12 плюс кермо. Кругле. Плюс круглий вийшло. Що сімейджик вийшов. Ну я думаю, так, з Сімеджиком ти точно не прогадав. А що за кермо в тебе на Сімеджику? Losing to the car ahead in sector 1. Зрізка. Warning for exceeding track limits. Не наздожену. Сумно? Все банально, ГТНО. Банально, не банально, але Yellow flag in sector 2. кермо непогане. Круглий для раллі.
Угу. Щось прям. Все гірше і гірше. Slow car ahead. Slow car ahead. Car on the right. Clear on the right. Так, мені треба, щоб там якийсь попереду завал був, щоб я обійшов 4 пілотів. Можна, будь ласка? Та щоб тебе. Давайте. Давайте щось зробимо. Дуже щільненька туса попереду. Да щоб тебе, ну я не знаю, що. В чому справа. Alright, man. The leader is on the final lap. Give it a final push. Якби Слащов тримав гальма, то я би. Що саме з кермом не переключаються іноді пелюстки. Відома популярна проблема фанатеків. Чи то контакти в квік-релізі, чи ще там щось. Блін. Ну, Колупаєва треба дайвити, вибачайте. Щось треба робити.
Clear on the left. Тримай, будь ласка. Втримай. Стартуватиму з P1. The leader has finished the race. Warning for exceeding track limits. Отак от. Out of nowhere. Привіт, Alright, привіт, checkered Євгена. flag. Good job. You did the best you could. Now bring the car back. Другу гонку стартую з пол-позиції. Найс. Прям прикольно. Так. Реплей. Зберегти. Так. Давайте ми перезайдемо в гру. Бо все одно зараз буду вимикати кермо. І воно все одно може відвалитись. Ну, точніше, воно відвалиться, бо це не любить таких приколів. Включанням бази. Може швиденько піти. Це так зробимо. Воно так в мене добре вдягається, що. Може відкрутити, закрутити сам Quick Release. Думайте. Краще не чіпати зараз. Хто знає взагалі, до чого цей прикол? Бо я десь чув, що там ще може бути з цими. Що там всередині дротики дуже так собі. Саме в пелюстках. Що якщо їх переробити, то буде все окей працювати. Дроти, які йдуть на оці світчери. Тому треба розібратись, в чому справа. Вирішити, що робити. Зараз Quick Release я, мабуть, точно чіпати не буду. Взагалі, наважитись би і купити другої версії Quick Release. Ти не йдеш. Що таке? Так, терміново. I'll be back. Важко пояснити, але в мене там стоїть ущільнювач, щоб кермо не люфтило. Саме в Quick Release. Цей ущільнювач зараз підвернувся і не дає вдягнути кермо на місце. Треба його виколопати звідси. Угу. А тепер другу гонку будемо люфтити. На жаль. Аби ви нормально працювали батони. А саме
Підрульові. Так. Окей. Фу, запускаємо. Дивимось. Так, ну, Руслан Слащов вже тільтанув і лівнув з чемпіонату. Після того, як декілька разів його вибили, розвернули і все таке. Ех. Так, хто тут ще? Ну, я дивлюсь на перший. Ну, не дивлячись на кількість заявок, вже 6 мінусів, 5 мінусів на перший етап. А, ні, навіть 4 мінуси на перший етап. Ще один на весь чемпіонат. І Руслан Слащов, схоже, хоче взагалі теж лівнути. Цікаво. Так. Давайте сервак активовано. Поїхали. Стартувати. Співан. Це вам не той во. Так. Що нас чекає? О котрій буде друга гонка? Другий знов? Серйозно? Окей. Сетап. Скоріш за все, знов 28 градусів. Так, рейс 28. А я не подивився, скільки в мене лишилось палива. Хто тут присутній? Хто може перемотати трансляцію трошки назад і сказати мені, скільки в мене лишалось палива? Хоча я не факт, що ризикнув, бо все одно заправлятись менше. Так, окей. Це буде цікавий експірієнс. Це буде досвід first to last. Насправді мені просто банально би триматись би якомога довше на перших позиціях. Буде непросто. Але, ну, знову ж таки, не тренуючись, кудись заїхати дуже важко. Вон хлопці реально тренуються, вкатують, їдуть на 1,5-2 секунди швидше темп, ніж я їду. Але навіть в них іноді якісь підвертаються пригоди. Руслан Слащов вже який раз не може виграти вормап саме через такі приколи. Так-то він швидкий. Вже залишалось 1,6. Тобто фактично на одне коло. Тому 29 літрів. А ми... Таймер закінчився до кінця гонки на скільки? В плані на останнє коло ми поїхали, це було зрозуміло на початку кола, здається. Щось таке, так? В плані, що відставання... Коротше, це була максимальна кількість кіл. Але 30 літрів лити точно не треба. 29 і фіг з ним. Не будемо ризикувати. Поїдемо на 29. Тим паче з першої позиції. Так, що ще сказати? Стоїть, сетап стоїть. 28 градусів. Зараз подивимось, що буде в гонці, але скоріш за все 28 і буде. Фуф. Ну, стрьомно трошки стрьомно.
Так. Ну що ж. Дивимось. Що буде далі? Але треба розслабитись, бо я затискаю гальма і повертаю кермо і не відпускаю. І воно тут не працює на цій машині, це сильно відчутно. Якщо на звичайній це ще більш-менш там десь можна кудись попасти, особливо на Феррарі задньомоторній. І мені треба позбавлятися цих звичок перетискати гальму, тому що тут це прям не працює так. Треба навчитись, чим більше кут, тим менше тиску на педалі. Деякі повороти просто злегка ліфтуєш, повернувши кермо, і далі фул газ ідеш, і все добре. Деякі треба трошки трошки загальмувати на прямій, потім вивертати і відпускати гальма, і вкатуватись на легкому цьому. Ну, коротше, цим ще треба розбиратись. Мені бракує. 3,8. Та ні, нормально. 3,8. 3,8, то 1,6 кіл лишалось, так? Хоча ні. 3,8 це 2,5 кола. Чи 2 кола. 2 з копійками кола мало б. 3,8 лишалось. Ну, все одно я не буду зменшувати паливо. Чомусь мені здається, це буде. Не буду. Не хочу ризикувати. 1,6 то, мабуть, розхід був, так? Так. Ну все, 28 градусів, 29 літрів. Нічого ці 4 кіло мені не зроблять. Якщо нема в тебе темпу, то 4 кілограми нічого не міняють, правда? Тому, друзі, просто їдемо, просто попадаємо. Фуф. Страшно трошки. Ну давайте. Їдемо. Веселу другу гонку. Тримаємо кулачки. Так, то розхід. Зрозумів. Дякую. Дуже тобі дякую, Ден. Фух. Ну, добре, хоча б сьогодні не спекотно, і ще й вентилятор трошки мене обдуває. До речі, є задум, можливо, не впевнений, що встигну на наступну гонку це зробити. Але є задум, що хочеться нарешті зробити камеру на кермо. Привіт, чому 2 гонки підряд? Ну, от цей формат вирішили їхати таким новим нетиповим форматом. Так звані короткі спринти, 2 підряд, при тому, що друга гонка стартує з реверсом. Тобто перші 15 позицій по результатах першого спринта, вони перевертаються. Я фінішував першу гонку 15-м, тому зараз я стартую другу гонку з полпозицій. Ну, такий цікавий прикольчик нас чекає. Ну що, 20 давайте вживати. Поляков, Татара. 31 пілот на треку лишились. Чомусь зліва показує 31, хоча на треку вон, я бачу 34 номер. Дивно. Окей. Менш з тим, поїхали. Stay single file. Давайте, удачі. Нам. Low tire pressure. Stay away from curbs. Як від цієї гонки здав значно гірше їхати, може гума перестала тримати, а перегрів. Частково гума, частково це якраз моє перетискання гальм. Це я там навіть відчував кожен раз, що я роблю не так.
Там, скоріш за все, ані я, ані гума, нічого. Ніхто не винні, точніше, гума не винна, і ані перегрів, ані нічого. Це мої погані звички. Ні-ні-ні. Гонку я їду взагалі на TC Off. Може під кінець я поставлю TC1. Але розпочинати я буду, як і треба, на TC Off. Ну, можливо, перше. Можливо, перше коло проїду на першому трекшені, щоб безпечніше на холодній гумі. Ви мене не підвів. Не підвело кермо. Ну що, хлопчики і дівчатка, зараз буде боляче. Stay double file. Зібрались. Green light, go, go, go. Фух, привіт, Святослав, привіт. Ну, старт непоганий. Головне далі попадати. Вимикаю трекшн. Живем. Прикол в тому, що Дімас на квалі був набагато швидше за мене, тому прям він дуже скоро мене спробує обійти. Уф. А можна, щоб гонка вже
закінчувалось, бо щось занадто довго. Обережно з Дімоном може буцнуть. Це мій. Жахливий поворот. Так, там на Дімона нехай тиснуть вже. Нехай Максимюк тисне на Дімона, щоб йому довелось захищатися, а не мені. Поки напруга. Fastest lap of the race, man. Good job. У них там норм вечірка. Але якщо що, я їх сюди не кликав. Тому я очікую, що вони сюди не завітають. Хай самі розбираються. Ага, Максимюк вже обійшов Дімаса. Ну і буде скоро мене зжирати. Давайте не будемо про це. Думати. А будемо їхати на найкращу свою гонку. Уф-уф-уф. Атака буде? Well done, mate. Purple lap. Ай. Ну нащо це? Ну, це пісець. Ну, це так тупо. Yellow flag ahead. Be careful. Зараз за 7 секунд втратив. 4 позиції. Це вормап. Давай, ти мене ще розверни.
Дайвери кляті. І зник десь. А-а-а! Car on the left. Clear on the left. We have some light damage Киреев. on the car. Car on the right. Я його зараз хочу дуже сильно в бампер вдарити і розвернути. Ну ви нафіг знущаєтесь. Ці спроби залізти. Це якийсь просто звіздець. Привіт, Лакі, привіт. Протести, та 100%. Ну як це так? Ну. Car on the left. Yellow flag in sector 1. Clear on the left. Шот шикарно дайвив. Я закривався, але вбив він не мене, а Мельника. Фу, це просто жестяк. Нащо це робити? Car on the right. Clear on the right. Ні-ні-ні. Шота я не хочу пускати. Захищаюсь як вмію. Але втрачаємо багато часу на цьому. Але що поробиш? Навряд чи. Чи може пустити його і. We're at the halfway mark. Keep pushing.
Жестяк. Та, Міністерство оборони. З усіх сил намагаємось. Фу-фу-фу. Блін, якби Мельник атакував зараз шота, щоб відвернути увагу від мене. А я би наближався до хлопців попереду. Car on the right. Clear on the right. Yellow flag in sector 3. Car on the right. Clear on the right. Давайте ви самі там повбиваєтесь без мене. Без мене на сьогодні досить вбивств. Так, я вмикаю TC1 подалі від проблем. Але от вам мій середній темп. Не всі нас доганяють. Всі об'їжджають. На жаль. Це банально брак хотлапінгу. Я швидше їхати не вмію. Це вже Казланджі під'їжджає. Давай, їхай. Car on the left. Clear on the left. Погано, дуже погано.
Пу-пу-пу. Car on the left. Clear on the left. Фух, як важко. Дуже і дуже погано. Щось я не попадаю в цей поворот, я не вмію. 5 хвилин ще їхати. Привіт, Арсен. Опа-па. Якось потно. Yellow flag in sector 3. Жах просто. Жахливі мови на захисті. TC-off, я з ним помираю. Було TC-off, і я вимкнув його. Вимкнув його пару хвилин тому. Ну давай. Давай спробуємо ще раз. Car on the right. Ні, ну це Clear on the вибачте. right. Car on the left. Clear on the left. Car on the right. Clear on the right. Ах. Car on the right. Clear on the right. Та дайванув він знатно. Я суто. Ну. Я міг закриватися, але для чого? Щоб мене ще раз вбили? Ні, тому я його пустив, але це прям брутально.
Мене за таке ненавиділи раніше. Ну там, правда, ще ненавиділи за те, що я Будайву перетворював на аварію, а не на обгон. Так, final lap. Є нюансик. Так. Давайте, тримаємо. Зараз буде боляче. Не підпускай його. The leader has finished the race. Alright, mate, race is over. Good job. You did the best you could. Take it easy in the eighth lap. Знаєте що? Хочеться так само лівнути з цього чемпіонату. Це що було, бляха-муха. Ні, ну це пісець. Вибачайте, але це пісець. Гарний фініш. Фотофініш. А ну дайте це подивитись, бо це якийсь триндець. Так. Де у нас перша гонка? Де у нас друга гонка? Ну це, вибачте, триндець. Фотофініш. Що це було? Не знаю. Це було випихання мене за межі треку. Тобто, я до фінішу не доїхав 3 метри. Ну, це... Чи там було переміщення? Ой, коротше, ну, типу, він просто мені бампер вирішив покатати. Ну, це повний анлак. Це такий тупняк. Ну, типу, це... Репорт за репортом. Давайте дивитись з самого початку. Від вбивства до... Якийсь просто пісець. Де там мене вибили? Так, ну дайте діду спочатку хоч раз кудись доїхати. Цей дід ще нічого в своєму житті не вигравав.
Та й кого я обманюю з такою кількістю. За малою кількістю тренувань мені нічого і не виграти ніколи, але оце що було? Давайте подивимось, з якої відстані ця людина кидає дайву. Такий оп. І я залізу. Ну окей, залазь, але ж там нема де залазити. Ти просто відкриваєшся і вбиваєш. Найс, дякую. Погано? Погано. Йдемо далі. Втрачаю 5 позицій, так? Чи скільки я там втратив? Superfly там... Метр навіть з TC1 на 16 секунд від'їхав на P1. Нічого не зрозумів. Хто від'їхав, куди від'їхав? Та куди мені з вами змагатись? Та ні, я гляну, що там за Мідвік, подивимось. Може варто, не знаю, подивимось, бо треба якось балансувати з роботою і всім іншим. Коротше, до чого ми тут дійшли? Що я втратив 5 позицій. Найс, найс. Йдемо далі. Кого я об'їхав? Так, окей. Кірєєв був позаду. Зріжуть тут люди, щоб обійти. Це хіба не зрізка? Там плюс в тому, що окремі класи. Про АМ і АМ. Ну, слухай, тоді треба подумати. Ну тут я захищався як міг. До того, як мене вбили. Найс. Оце було. Ні, це було не вбивство, це... Ну, це я дав йому місце. Бо я не міг закриватись, бо я відчував, що він там десь є, і я боявся. Брудненько, але... Окей, пробачаємо поки що. Оце підбивання таке собі. Ну. Ну і так само Мельник мене обійшов. Я просто, коли дайвлять в цьому повороті, ну, не дайвлять, а от прям займають середину, я боюсь закриватись, тому що тут люди і так, навіть по основній траєкторії, частенько промахуються повз Apex і так далі. А коли людина зсередини, я завжди боюсь, що мене зараз винесуть, тому я беру за широко. І це вже от другий подібний момент, коли мене майже обійшли на цьому. Так, а що тут відбулося? Ні, ну це було прям жирно, дуже жирно. Це було прям жирно неприємно. Ну, типу, мені прям дуже пощастило, що мене зараз не вбили. Але ж це не останній такий момент. Теж могло закінчитись вбивством. Я розумів, що мені вже, типу, гірше. Вже зіпсована трошки гонка. Мідвік пересікається з мультикласом. Ну тоді все. Покатались. Блін, я оцей поворот супер погано проходжу. Тут треба прям відпускати газ і вкручуватися. Я гальмую і трейлю аж до кінця.
І на цьому дуже втрачаю. Треба навчитись його проходити інакше. Мені з гальмами все ще не вміється. Ну, я захищався тут як лев. Які педалі в мене? В мене все комплектом Fanatec. В мене CSL з лоацелом педальки. Але на лоацелі там в мене стоїть зараз еластомер плюс пружинка, а не рідні еластомери. І доволі цікаво, мені подобається, я так розумію, що я тисну. Тут питання навіть не в педалях, питання в моїх скілах і звичках. Я ж перегальмовую і так далі не від того, що не розумію відчуття на педалях. Я все прекрасно розумію. Мене просто. Я гальмую і отак вчепившись, і повертаю, вчепившись. Ну і все, і звісно, я не відгальмовуюсь, бо машина починає нести. Коротше, це суто прикол мій з моїми звичками. Треба перевчатись. От коли перевчусь, тоді. Коли перевчусь, тоді буде краще. Ух ти, а хто це так? Слінджі слайдив. А, його вбили. Хто його? Ілябольник, окей. Висновок не вчіпляйся. Дайте записати, а нема чим. Та, звісно, що так. Але я щось, коротше, це треба перевчатись і трошки більше вкату. Причому, знаєш, буває іноді розслабиш голову, розслабиш повністю тіло і робиш все як має бути. Плавно привідпускаєш, повертаєш, трошки, можливо, трейлбрейчиш і виходиш. Знову ж таки, плавно відкриваєшся, плавно працюєш гальмами і все найс. Ну а іноді просто мене зцупить і все. Так. Хочу подивитись, де мене там обійшли. Ну тут. Тут, до речі, цікава була. Ну я просто пропустив Тайлю за ним. Тому все. Блін. Так, і от. Тут щось Артем десь в чат скидав, чи закривався я, чи ні. Давайте подивимось, про який момент він казав. Тут в грі є круті хлопці, які без лоацел валять потужно, уявлення немає, як вони то роблять. Та тому що. Тут же ж. Лоацел, не лоацел. Тут дійсно справа кому як зручно. Хтось звикає на звичайних пружинних педальках з датчиком кола банально по тому, наскільки в нього кут стопи він відчуває і виставляє. Тут мене якраз Артем Белявцев запитує,
чаті в загальному, то я закривався чи не закривався, коли мене в кінці вбили. То я думав, що мене Казланджи щось запитує стосовно моєї боротьби з ним. Ну і все, він мене обійшов тут. Коротше. Не вмію я. От в мене 4 рази обійшли в цьому повороті. Я не вмію його правильно закривати. Все. Але далі дивимось. Далі тут пару вбивств. Або спроб вбивства. От і де мене обійшли? А, ну це нахабне залізання. Ні, ну я не знаю, нахабно це не нахабно, але. Ну це така собі дайва, так. Ну, тут я спробував забрати. Не сказати, що дуже вийшло. Але вийшло тут. Окей. Блін, ну це жестяк, якщо чесно. А, ти, Ярослав Анісовець, запитуєш, тому що ти якраз був позаду і не зрозумів, що в нас відбулось на фініші. Я так розумію. Я теж не дуже зрозумів, що в нас відбулось на фініші. Що ти бачив? Тобто ще й тебе міг вбити. Окей. Виглядає супер цікаво. Ну, але це, ну, типу. Ну, тут такий мікрорух, за який мене запитують, чи це я закривався, чи ні. Я не пам'ятаю. Мені здалося, що мене трошки на виході зносило, і я просто вирішив зменшити кут і піти ширше, щоб цей знос нівелювати. Ну, але мене там закрили. Де я дівся з пів 1? Ти подивись краще на фініш. Вбили мене, що я можу сказати? Я тримався доволі довго. Ну, як довго? Якийсь час тримався. Тут ще тримався. А тут вже не тримався, тому що отут відбулася така штукенція. Максимюк вирішив, що він поїде отак. Давай ми з нього подивимось навіть. Найс? Найс. На тому я втратив 5 позицій. Пізніше ще десь парочку моментів було, де мене просто об'їхали. Ну, найчастіше мене обганяли в тому повороті, якраз де мене Максимюк і розвернув. Коротше, це мій виходить найслабший поворот. Я там захищатись не вмію, обганяти теж погано вмію. Мене один раз там вбили. І тричі мене там об'їхали. Не зміг захищати там позицію. Я не вмію той поворот проходити, тому що коли там лізуть всередину, я дуже боюсь, що вони не попадуть в апекси, тому я беру зашироко. Моя помилка, мій острах того, що мене можуть об'їхати, і я якось неправильно це роблю. Ну, але фотофініш це прям найс. Ну, коротше, мене запитують, чи я тут
закривався, але закривався, не закривався, результат один. Фішка в тому, що схоже, що він заблокував мене від того, щоб пересікти фінішну лінію вчасно. Тому що, якби не удар об нього, отут, то, можливо, я б докотився до фінішної лінії. І не втратив би ще раз і два позиції. Тобто був би 12, а не 14. Ну, але це, вибачте, звіздець. А він якраз зміг фінішувати. Ну, це трендець. Мені, якщо чесно, Андрій, не сподобалось те, що яка в нас була боротьба. І оце дотискання до кінця. Ну, типу. Спроба обійти в траві і, в принципі, обійшов. Тут можна навіть подвійний протест подавати. Трошки жестяку. Трошки жестяку і. Не знаю, це було боляче і брутально. Так. Тут я виходжу. Корекція, не корекція, закривався, не закривався, я попереду. Я не знаю, як. Що тут судити, бо, ну, давайте будемо відверті. За цю гонку стільки я побачив в свою сторону брудних нахабних дайв, які я залишив без захисту. Тобто я прям дозволяв людям, тому що я розумів, що мене вб'ють. Я нічого нікому не доведу. Ну окей, дадуть йому штраф 15 секунд. Мені яка від того користь? І, типу, фігня якась, правда? А тут, ну неважливо, я закривався, не закривався. Я попереду, я маю право на будь-яку траєкторію. Що робить Андрій в цей момент? За межами треку продовжує мене штовхати і зараз продовжує йти фул газ. І в результаті, фактично, за межами треку він отримує перевагу наді мною. Тому що бо якби не оцей удар, я б зараз, ну, мені ж машину виставило колесами. Коротше. Треш. Треш. Міг би, можливо, якби не він, то докотитись до фінішу хоча б і пару позицій би зберіг. Отак. First to last не вийшло, але з першого на 14 місце якось допер. Як я в першій гонці на 15 доїхав, теж за радість, тому що, ну, важкенька була боротьба. Ну, але оце це було жорстко. Це було жорстко і неправильно. Ані рух Максимюка. Ну і він в результаті виграв, так? Ну, найс. Я би в нього подивив. Ну там 16,5 секунд, тобто навіть 15 секунд штрафу. Що ти задню не включив? Та в мене заглохла машина. І я вже затупив, поки завів, там вже пофіг. Так, Брікмен. Ага. А це хто? Кого дивитись? За що пробачати? Давай. Будемо послідовні. Треба шукати. За що вибачати? Уф. Бо гонка була жорстока. Я розумію, що я не втримав би першу позицію, скоріш за все. Дімас би мене з'їв рано чи пізно, плюс там Максимюк би все одно мене з'їв рано чи пізно, але не такими цими. Ну, дивіться, бо по факту, фактично, мій виліт і ще пару брутальних моментів це те, що мене відділяє від топ-3, чи що? А, ні, окей, в мене тут сильне відставання. Туплю. Сильне ж відставання в мене.
А хто тут, до речі? Тут, до речі, стоїть припаркований? А, що тут? Ух ти. Не всі дайви однаково корисні. Що тут у вас відбулося? Ага. То у вас Казланджи вирішив покатати. Коротше, ну, чемпіонат брутальних дайв і закидань просто з 3 метрів. Артем вирішив прям не їхати, але там шот стоїть. Пехов не летів. Ага. Андрій, то ти, та? Це наш момент? Тут ще в іншому прикол, що далі ти тиснеш. Далі тиснеш газ до кінця і за межами треку намагаєшся об'їхати. Ну, коротше. Без образ. Я ні на кого не ображаюсь, я розумію, що. Ну, блін, на треку всяко відбувається, я теж туплю, теж десь помилок припускаюсь, маючи там певний досвід, але все одно іноді емоції беруть верх. Але без образ панове. Як це? Як це називається? Суперники. Протести подавати буду. Протести подавати буду, і тут, на жаль, ніяк. Тільки вчишся. Ну, розумію тоді. Я теж. Ну, тільки вчишся, темп в тебе непоганий для тільки вчився. Я вчився куди гірше. Перші мої гонки були на останній позиції завжди. Декілька гонок. Але, так, тут у мене було декілька, можливо, до тебе претензій. Ну тут все окей, тут я лишив місця. Можна кинути дружину, дівчину, але газ скидати не можна. Ну так, все так. Коротше, десь там ще в мене був момент незадоволення рухами. Ну це доволі така оптимістична дайва. Тому що, ну, ти за мною з 1,5 корпуса спеціально, ну, таким пізнім гальмуванням і одразу швидким рухом в сторону залітаєш всередину, щоб просто вигальмовувати далі. Ну, тут я намагався виходом тебе з'їсти, але не з'їв. Але з'їв, здається, в наступних поворотах, так? Коротше, боротьба була весела аж до останніх метрів. Та, ну, це, Андрій, це якийсь звіздець. Я не дуже вмію в морі під водою довго там в масці плавати, але. Ой. Але тут дайверів просто як на Тарханкуті в сезон. Проєкт точки гальмування. Ну, той пройоб завершився дуже брутальним зальотом, який я намагався не померти сам, тому підпустив тебе. І далі з тобою знов боровся. Ну, але останній поворот то прям анлак. То тобі приклад того, що будь готовий до того, що пілот попереду завжди правий, окрім брейк-тесту, мабуть. Бо по факту цей мій вихід. І далі пушиш. Ну, блін. Я ще дурак, що теж вирішив до кінця їхати. І тут би, якби в тебе не в'їхав, то може пересік би лінію, не пропустивши ще 2 машини. Так що після виграного вармапа прийдеться вигравати СРО. Ай. А скільки ти уявляєш, скільки мені буде років, коли я виграю вармап? Точніше, чи взагалі буде таке в моєму житті, щоб я виграв вармап? Бо з такою кількістю, малою кількістю тренувань, як в мене, виграти вармап це щось нереальне. А що, Дімас? Що за прикол?
Блін, в мене сильно відстає трансляція. Я так розумію, ви прям пишете, а потім хвилин через 5 я відповідаю, чи як? Бо, блін, я ненавиджу за це YouTube. Нащо це такий сильний latency? Я бачу, що ти там Павла Дімас вибив в другій гонці. Брейк-тест на М2 неможливий, бо гальм немає. Та ні, слухай, гальмує вона доволі цікаво. Було б бажання потестувати людей. Там дійсно можна. Блін, от настільки ще й чат відстає на екрані. Потім ще мені цікаво, скільки проходить часу до того, як ви мене бачите, чуєте. Дайте. Бо я відповів Вороні, а він, мабуть, вже не дочекався відповіді і пішов, сказав. Та ну вас, пане стрімере, ви якийсь неінтерактивний. Дімас, давай, я все чекаю, все ще чекаю твій прикол. Так, дивимось. О, ну, тобто. Ну, реально, секунд 30. 23, 10, 45. Це що? 23, 11. Що це ви? Що це ви пишете? А, час, коли ви відправляєте повідомлення? Ну, це я і так. А, от, коротше, у вас якісь свої хитрі приколи. Я вже відкрив собі. Відкрив YouTube. Коротше, секунд 15. Секунд засікай, коли прийде. Ні, ну, це можна подивитись в чаті. Так, зараз. Можна подивитись. Ні, так коли прийде, то прийде. Питання ж в тому, коли ви почуєте мою відповідь. 27 секунд до моменту, як. Але окей, вируха ще 4 секунди, бо воно на екрані з'являється трохи пізніше. Я розумів, що. Хоч прикол, не в той чат написав. Оце прикол. А ти що, дивишся не тільки мій стрім? Отак от, Дімас. Ясно, ясно. Зараз має бути оця мелодія. Hello, Darkness, my old friend. Так, друзі, як би там не було, гонка видалась весела, хоч і болюче. Піду приберу логотип iRacing з заставки на цю гонку. Оновлю. Сумно, що так вийшло. Зрадники. 20 секунд плюс-мінус. Ну, 20 секунд, наче не так вже і критично. Але так, хотілося б без взагалі. От на Твічі я ні на що не натякаю. Дивіться, де вам зручно. Але я паралельно з цим стрімлю на Твічі. До речі, таке відчуття, що на Твічі навіть картинка трошки краще. Така замануха вам невеличка. Так от. Блін, треба з кермом розбиратись, що в мене підрульові глючать. Глянути мене з шотом, 14 коло пряма. Який протест, ти сам на траву поїхав? Не? Окей. Якщо там немає за що протесту подавати, ну, що ж поробиш? Подивимось, що скажуть на це судді. Бо я в межах треку їхав до того, як мене в бампер копнули. Так, Димас, давай я запущу ще раз це, бо я вимкнув. Та затримку можна зменшити, якщо в OBS налаштовувати, а я останнім часом запускаю нову трансляцію через YouTube, а потім під'єднуюсь до неї на цьому. Кажи. В OBS. І тоді не можеш переналаштувати паузу. А по дефолту пауза в YouTube, мабуть, середненька. А от коли в OBS налаштовуєш, там можна зменшити паузу. Так. А ти вийшов, тоді не треба. Та ти знущайся, я вже запустив. Ця пауза нам все псує. Давай глянемо. 14 коло пряма. Вас що там? Вас що там? Як я прям ідеально попав.
Мінімалка 4 секунди? Ну та, але. Я мене теж тепер бісить в затримках, хлопці. Я виправлюсь, обіцяю. Так, а що тут дивитесь? Що у вас відбулось? Чи ми не то дивимось? Чи треба дивитись тут? 13. Давай 13 дивитись. Бам. Які ви брутальні хлопчики. А я думав, в мене гонка брутальна вийшла. Що ви робите? Ну ви тут обидва чудите, якщо чесно. Ти його закриваєш, ні? От прям випихаєш. Вибачайте, дивіться. А в мене ж там маленький екранчик все одно був. Дякую, що написав. От що? Він вже в базі. Все, ти маєш йому лишати місце. З одної сторони, можна сказати, що ну в нього ж є місце, правильно? Якби він тебе не випихав, то ти б йому лишав прямо от для лівої сторони по кербу, він би проїхав. А він тебе вдарив. Так? Як це розсудити? Я ісполняю діч, шот не знаю, що робить. Ну ти, як на мене. Тут, знаєш, це от така прям. З одної сторони, в нього є місце. Чи можеш ти його от так підтискати? Підтискати можеш. Контакт вже наче не ок. Тут ти відверто ще ви обидва, ну, ви в базі один одного, так? Як би ми це не оцінювали. Але ти продовжуєш прям стукати. Ну, точніше, він тебе стукнув, бо ти ще закривався далі. Але ви обидва красавчики. Оце втримати, ви прям красавчики. Мій вам респект. Так, десь там. Хто писав? Марчело Мастрояни. Або Марчело Мастрояні. Не знаю, як правильно. Не знаю, хто це. Який протест ти сам на траву поїхав? Ну, давайте ще раз подивимось. Де я сам поїхав на траву? Ми ж про цей фініш кажемо? Про фотофініш? Де я поїхав на траву? Ну, не знаю, можливо, у вас мало досвіду в АЦЦ, і от дивіться на моє кермо. Куди в мене весь цей час дивиться кермо? От з моменту отут і в момент контакту. Бам. Все ще вліво. Яким чином я в цей момент їду вправо? Розкажете мені? Я тоді, можливо, погоджусь. Білі лінії, як правило, судді дивляться. Ну, та, але білі лінії в плані залишення місця на треку? Тут спірне питання. Я бачив різні інтерпретації. Ми межі треку по всіх наших правилах вважаємо. Мегамов відкрив в 11 колі, другий сектор, зараз гляну. Я хочу просто, щоб людина побачила, куди в мене повертає кермо. Отут я відловлюю машину після легкого зносу. Все, і в мене зараз кермо дивиться. От давайте ще з цього ракурсу. Отак. Куди дивиться кермо? Вліво. Бам! Мене б'ють, в мене кермо ще лівіше, бо я намагаюсь відрулити оцей удар. Але мене продовжують випихати, тому що вперлись в задню частину бампера. Мене випихають в праву сторону. Що з фізикою в іграх трошки знатися, то зрозумієте, як це працює. Ну і все. Далі вже то, що я, повертаючись в цьому заносі на траву, не відловив машину, то вже інше питання. От чому це не фініш? Бо я б хотів, щоб оце був фініш. А так ми трошки не доїхали. Бо так би я зараз ще й доїхав задом, але пан Бокатов мене випхав.
Мегамув від Киреєва на 11-му колі. Дивимось. Від Киреєва Мегамув. Другий сектор. Оцей? Чи буде ще? Бо від нього багатенько, здається, було мегамувів. Брутальненько. Ну, схоже, якраз у той момент і був. Оцей, мабуть, так? Це супер дайла. Плювати на точки гальмування. Прям на соці гальмує, як на GT3. І полетіли. Ні, ну тут суто. Всі злякались, відрулили, вижили. Ніхто не постраждав серйозно. Але ж. А хто мене там трошки не розмазав? Десь отут. Ні, не тут. А, отут. А, це мене просто підіпхали. Здається, на наступному колі ще був якийсь прикол. Так, оцей мегамув від Шота. Опа! Пройшов, майже пройшов між двох. Я намагався не вбити татару, і тут Киреєв такий здорово. Ну, блін. Я не знаю. В мене, якщо знаєте, пам'ятаєте, історій з Киреєвим доволі багато. Тому в мене певне упереджене ставлення до його їзди. Тому що я занадто багато разів отримував від нього бампер, випихання і бла-бла-бла. Тому моя думка не буде супер об'єктивною в цьому моменті. Та й таке, друзяки. Будемо на цьому завершити. Дякую. У вас було сьогодні багатенько. Давненько у вас стільки не було. Дякую всім за активність. Шикарно покатали. А ну-ка, я цікаво хотів подивитись свою статистику. Спа це все ще найбільш вкатаний мною трек. Сільверстоун на другому місці. 37 годин. Воткінс 27 годин. Каталунія 30 годин. Я вже 100 років не катав Каталунію, але, здається, я її вкатував на одному з перших чемпіонатів, потім якийсь ще там івент був, потім LFM і так далі. Коротше, на Каталунії, як виявилось, теж доволі багато я провів часу. Нюрнбургринг всього 26 годин. Де Мізано. Мізано. Я всього на цьому треку, враховуючи, здається, і на руках там був, і, можливо, хутко щось було, і ще щось. Я всього на Мізано провів менше 10 годин. Це сумарно, з переглядом реплеїв в боксах і так далі. Ну це ж погано, це ж мало. Це ж мало для того. Валідних кіл 200. Звісно, я не можу тут добре їхати, бо я не вкотив цей трек. Звісно, що є люди, які просто, знаючи поведінку авто, класно вкатують, трек вивчають за 30 хвилин і їдуть в топ-5. Але я не така людина, мені доводиться тренуватись, готуватись, тому треба більше готуватись. Все. Так і запишемо на наступний раз. І як там Арсен радив, не впиратись, так? Так що будемо виправляти помилки. Цікаво було. Протести будуть, звісно, без образ на всіх. Це перегони, все йде по правилах. Якщо є ситуація, то є протест. Якщо є протест, є суддівство, є досвід, є розуміння, як треба їхати, як не треба їхати, що можна робити, що не можна робити. Всім бажаю прекрасно проводити рештки цього вечора. Відпочивайте, набирайтесь сил. Хороший видався стрімчик, гонки, ну, таке собі, але, в принципі, середньостатистично до моїх
скілів останнім часом. Розслаблятись та дихати корисний скіл. Ну, так. Як тільки я розслабляюсь, я і по педалях нормально попадаю, і все. А і буває, я від напруги, від з того, що мене щось вибісило, я починаю прям впиратись сильно і тягнути кермо, і впиратись в педалі, і затягую дуже сильно гальмування, і мене просто зносить, я не попадаю, а треба просто відпуститись, вкотитись і зовсім трошки дотрейлити. А я перетискаю гальма на всьому шляху повороту. Тому є така проблема, треба її виправляти. Який сенс дивитись загальний час, якщо би треба дивитись на М2? Ні, я взагалі, так ну. Прикол в тому, що я цей трек, в принципі, не знаю ідеальних траєкторій на будь-якому авто. Тобто, щоб ти розумів, просто якийсь там Silverstone, я доволі швиденько зрозумію, як там їде BMW і де там скоригувати точки гальмування. А Мізано я навіть на GT3 приблизно знаючи точки гальмування, я все одно їду не швидко, тому що там, окрім точок гальмування, треба розуміти і кути повороту. І тому. Дякую, що глянув. Та нема за що, Дімас. Дякую, що завітав. У мене база розтягує зап'ястя. Ну, до речі, слухай, в мене була проблема з тим, що, ну, в тебе, мабуть, щось сильніше. Але колись в мене була проблема, що в мене, особливо лівий зап'ясток, був перетягнутий дуже сильно. Ну, я деякий час страждав. Перший час, коли я після встановлення бази, і перший час, коли катався, я перенапружував плече, я його піднімав. Повертаючи, я його піднімав. Неправильні рухи і так далі. Коротше, в мене довгий час трапеція тут боліла, м'яз розтягнув, запалення чи що. А пізніше, після того, як більш-менш розслабився і подолав цю проблему, то в мене зап'ясток перетискався. Неправильно заводив, неправильно тримав, можливо, кути були неправильні. В мене і зараз таке відчуття, що хотілося б базу. В мене база нахилена десь 10 градусів. Хотілося б, мабуть, десь зменшити до 7 градусів, зовсім трошки на себе і нахилити. Бо по відстані, наче нормально, в мене лікті 90 градусів, ну, десь отак. От. Фіксую, піднімаю, опускаю. От, коротше, 90 градусів. Отак, оці 90 градусів я і тримаю кермо. І мені руки об пузо не заважають, все нормально попадає. Монзер 9, 35-40, тому небагато. Динамічні тички доволі сильні на перекладках. От, до речі, крута штука, що особливо коли розслабляєшся, ти ті перекладки так відчуваєш і даєш іноді машині самій виїхати. От, до речі, в ця BMW теж. Якщо перетискати, перенапрягати руки, то деякі моменти тебе вбиває, а в деякі, якщо розслабитись, вона просто сама вирулює. Потяни руку вперед, над кермом багато там. Ну, доволі багато. Ну, а знову ж таки. Це ж залежить від багатьох. Ну, тобто, от, якщо, знову ж таки, якщо підняти кермо, бо, знову ж таки, якщо прибрати цей. Ну, коротше, якщо сістись, як я сиджу, не тягнути прям руку, а суто розслаблено і покласти, то десь так зап'ястком лежить. Тобто, я пробував трошки міняти відстань. Мені це найзручніший по відстані, але трошки би опустити кермо, щоб я в цьому положенні верхньому не перекручував отут зап'ясток, не перенапрягав його. Щоб він трошки був на мене. Бо якщо я просто зап'ясток на себе потягну, тоді великий палець незручно буде впиратись. Тому зовсім трошки нахилити до себе базу. Трошки. Далі сиджу, ніж ти. Ну тут, до речі, і камера ще так стоїть, тому, можливо, оманлива ситуація з тим, як я сиджу. Ну окей, можливо, вам дійсно виглядає, що я сиджу доволі близько. Тут же камера просто стоїть прям дуже близько до мене. Я не знаю, як вам показати, яка відстань. Ну, от звідси, якщо дивитись, то відстань трохи краще, правда? Не так же я і близько сиджу. А якщо отак дивитись, то я прям в кермі, правда? Так що це такі дрібнички, які під себе кожен налаштовує більш-менш як зручно. Я ж кажу, знову ж таки, перший час я дуже перенапрягав. І від того боліли то плече, точніше, трапеція, то зап'ясток.
Як тільки я більш розслаблено почав вкатувати, сидіти, тримати кермо і так далі, все стало набагато комфортніше, і я нормально і краще їхати почав, тому що на розслаблених руках це прям правильніше, краще відчуваєш фідбек, краще розумієш фідбек. Камеру в камеру. Ти маєш на увазі оце? Опа! Ну, воно не фокусується. За яскравий цей. Але я можу для вас це зробити. На що вам це треба, але коли просите, нате вам. Бам. Отам ви. Отут я, отам ви. У мене Монік одразу за кермом, до нього від очей 48. У мене от так стоїть приблизно, і то я, здається, трошки від'їхав поки. Ставав, сідав. От десь так я зазвичай ставлю. Давайте я підніму трошки яскравість. Зазвичай в мене отак стоїть. Тобто над базою кермо. І виходить так, що я пробував ближче, мені незручно, бо в мене цей widescreen. Але я десь рахував, в мене, здається, 51-53 см, щось таке від екрану до обличчя. Просто такий кут дурний, камера якраз знімає вал. Тому з цього ракурсу виглядає, що я дуже близько сиджу. От. Екран я пробував трошки ближче підсунути, щоб він був фактично в кінці бази. Прямо перед кермом я ніяк не можу. Мені прям незручно по очах, по всьому, по відчуттях, тому я повернув. Тобто раніше я катався, було трошки далі був екран, десь 55-57 см. Зараз десь 53, трошки менше може. Потім я прямо над валом, одразу ж мізбажу. В тебе 27 дюймів, прямо над валом, одразу між базою з шурвалом. Ну, в мене 34 вайт, але ж в тебе 27 звичайний. Тобто, по факту, FOV в нас дуже. Точніше, розміри екрану в нас такі самі. В мене трошки більше з боків, але це не критично, мабуть, впливає в цій ситуації. Мені було прям незручно саме по відстані від очей до екрану. Якось дискомфортно було. Можливо, тому що я і так цілими днями сиджу перед компом, працюю, тому я все-таки. Бо я знову ж таки я переробляв тут місце, щоб нарешті винести FOV 34. У мене здається FOV 30. А як в тебе 34? Ти калькулятором став? Бо в мене здається 36. Я не пам'ятаю, зараз вже не хочу запускати, але. У мене, можливо, 34-35. Але чим більше, тим. Тим менше. У мене, мабуть, 36-37, здається так. Ну, коротше, тобто, в нас дуже близький плюс-мінус огляд. Але мені просто незвично так близько до екрану сидіти. Я втомлююсь. Мені якось, прям незручно трекати вліво-вправо. Перенапружують. От. Не знаю. У мене теж через калькулятор, то в мене, скоріш за 36-37, але знову ж таки, це через те, що 34-й, трошки вигнутий, там можуть трошки відрізнятись градуси фолу. Все, друзі. Будемо завершити. Дякую за цікаву бесіду. Сподіваюсь, до наступного разу мені вдасться встановити додаткову камеру. Я працював над тим, щоб її налаштувати. Я ще не знаю, чи буде вона класно працювати і так далі. Але будуть спроби. Подивимось скоро. З боків не вистачає огляду, то треба 3х27. Тріплу класно, але, як ви, можливо, побачили вже, в мене замалий балкон, і якщо я поставлю тут тріплу, я не зможу до столу підійти, тому все. Бо я ж кокпіт кожен раз відсуваю і так далі. Від більшого монітора я відмовився, не буде стільки профіту. А я взяв його, тому що це мій найліпший варіант, щоб він на лапі повертався до столу.
і там з ним працювати, бо в мене там теж обмежений простір на столі. Якось може в Telegram викладу додатково, бо я колись викладав, може. Викладу ще раз, як виглядає моє робоче місце. Робоче стрімерсько-геймерське місце. От, і подивитись, що це мій ліміт. Я дивився, мені здається, від стіни до підвіконня 49 від Samsung, оцей ультравайд скрін. Він чи то впритул влазить, чи не влазить на сантиметр, щось таке. Тому для мене єдиний варіант це White 21/9 34 дюйми. От на цьому і зупинився. Все, всіх обіймаю. Давайте завершувати. Час вечеряти і відпочивати. Дякую за прекрасний вечір. Друзі, класно. Катнули. Результат міг би бути краще, ну але знову ж таки. На що ви, пане, сподівались, якщо не тренувались? Логічно? Логічно. Все, обійняв вас. Приходьте ще, побачимось. Побачимось. Це точно. Коли? Коли будуть гонки. Всім па-па. Всім дякую. Ви найкращі. До зустрічі. Так, запускаємо якусь там іншу сцену, наприклад, от таку. А потім отаку. Всім па-па.